Крім місцевих спортсменок, на турнір завітали гості із Кропивницького. За нагороди сперечалися гравці від 4 до 16 років. Для наймолодших ці змагання оглядові. Вони виступають без предмета. Старші спортсменки демонструють більш складну програму. Дуже боялася була. Вони б'ються, але подобаються м'ячики. До пори, поки місяць не викатиться. Вот. А ну, спочатку без предмета. А взагалі вот, по гравці – це лента. Лента, но думают все, это легкий предмет, очень тяжелый, надо уметь владеть мастерством работы лентой. Тепер брати участь у змаганнях гімнастка місцевої школи «Хвиля» стане легше. Підприємство «Запоріжкокс» взяло шефство над цим закладом і щомісяця буде надавати фінансову підтримку. У планах комбінату закупити новий інвентар. За словами тренерів, це стане вагомим кроком уперед. Адже до цього всі витрати лягали на плечі батьків. Гімнастки матимуть змогу частіше виступати на всеукраїнському рівні, а якість підготовки значно зросте. Именно школа художественной гимнастики дает нам пример того, как у детей можно с самого детства воспитывать любовь к спорту и их здоровому образу жизни. У данной школы есть полноценные тренера, есть выдающиеся спортсменки и теперь есть поддержка нашего завода «Запоріжкокса». Мы будем систематически помогать в спортивных мероприятиях данных гимнасток. Семирічна Ксенія на ці змагання підготувала два номери – виступ із м'ячем та обручем. У її віковій групі конкуренція висока. Цього року дівчина вже виграла чемпіонат міста. В улюбленій вправі з обручем намагається підтвердити високий результат. Мені подобається тим, що я добре бросаю і мені натягнуті ноги. Мені подобається вона з залом, тому що зал, потолок високий, можна високо бросати і ловити. Виступати з обручем готується і Марія Ленько. Крім цього, гімнастка підготувала номер з булавами. Хоча це один із найскладніших предметів, дівчині подобається з ним працювати. Мені дуже приємно, що наша школа устраивает такі соревнования, що приїжджають другі дівчатки з інших городів. І, звісно ж, приємно виступати. Всеукраїнський турнір вдався на славу. Тепер наставники плекають надію зробити чемпіонат щорічним та запрошувати до себе в гості ще більше гімнасток із різних міст України. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.